Так, друзі, привіт усім. Прийшли на пасовище. Трошки тут нову ділянку. Суха трава навколо, але ж хоч на сухій попасемось. А тут хтось яблука викинув. Ну, багато гнилих. Я ото їм повідбирав такі, щоб, ну, не дуже гнилі були. Оце відбираю такі, які більш-менш. Ох. І нехай їдять. Бажано, звісно, їх порізати, щоб не вдавилось. Ну, коротше, таке більш-менш. То вони стали прям їсти все підряд, ну, але ж тут багато гнилих. То я їх відігнав і трошки їм відібрав таких більш-менш яблучок. Для них це таке лакомство, що капець. З урахуванням, що все вигоріло навколо. Трави немає. Терміново треба на наступний рік купляти електропастух, тому що на мотузках, оце що я їх виганяю, важко припнути їх так, щоб вони попід деревами могли випасати. У нас багато таких необроблених брошених дач, що люди не обробляють і бур'яном заростає. А так електропастухом пригородити і корівкам би було добре, вони б паслись, та й людям би, я думаю, що непогано було б, бур'ян би не ріс. Куди ти, білка, пішла? Не можна тобі сюди йти. Тікай, я вас відігнав отсюда. Іди на розворачуйся, я тобі трошки відберу. Таких, щоб їх можна було тобі їсти, коротше. То багато гниляче. Гнилих дуже багато. Не хочу, щоб гнилі вони їли. А такі більш-менш. На, білка. Мілка, ділись. То ти підійшла і прогнала білку. Треба їх уже далі відганяти, вони вже багатенько з'їли. А в цьому році щось не врожай. Ні на яблука, ні на що. Це капець, все посохло. Це перша трава, як ото піднялась трошки, так і засохла. Ну, коротше, важкі справи з кормами. Тікай. Підете пастись. Ладно вже. Давай, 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 давай. Вже багато з'їли. На, мілка, на. Та війди, уйди ти від гниля. Вон іди доїдай то, що я тобі наклав там. Ще не все позбирали. Білка вже така, що наїлась. На. Мінка, ти стала прям їй на вірівку. Іди. Там трошки визбирую. Треба вас відігнати. Так що по молоку у нас. По молоку дуже все плачевно. Мілка вже на 8-10 літрів скинула молоко. Це ж вона вже більше року доїться. І 3,5 місяці дестільна. Ще хоча б, ну, 3 місяці їй ще подоїтись. До 6 місяця хоча б тільності подоїтись. А потім швиденько її запущу. Щоб біля 7 місяця стільності буде вже запущена. І після нового року там отел. То здвинулось у неї. То вона в мене були тільки літні отели. А тепер буде зимовий отел. Ну нічого, зараз їх там за дерево десь припну, отам далі. Щоб отут паслись. Я думав оце за оце дерево припнути, а так раз там гниляче. Вони об'їдяться мені цього гнилля. Буде не дуже добре. Так, ідіть пасіться. То пішли бродить.
Білка, не знаю, покрилась чи ні, оце з першого разу, як ми її покрили, подивимось, час покаже. Білка, ну куди ти пішла? Ніде немає трави, а ти полізла кудись. Стой! Стой! Все, досить бродити. Стій! Коротше, друзі, отакі от справи. Білка теж скинула молоко літрів на 15. Було на 20, скинула, потім так різко аж на 15. І що ти з цим зробиш, коли різкий перехід на таке сухе? Ну, коротше, що маємо, то маємо, так сказати. Навесну будемо шукати. Ну, не навесну, після Нового року будемо шукати нетель. Так що у кого є, тут не дуже далеко. Гарний нетельок злучений. Пишіть, дзвоніть. Порода, головне, щоб була гарна теличка. Неважливо, яка порода. Тому що без трьох корів важкувато. Дві все-таки маловато. Так як ми ще плануємо поросяток. Стой, Мілка! Ну куди ви пішли в дерева? Зараз якось їх прив'яжу, тут сюди треба колишок принести. Це муха, яка противна. Коротше, без трьох корів ніяк. Будемо третю корівку. Так як важко у людей купити корову, то нетель. Хочемо взяти нетель після Нового року, щоб вона була там стільна. Місяців 5, 6, 7. Куди ти пішла? Та ти диви така. Іди ж ти пасись. Знаєш, що там яблука. І тепер хоче лізти. Ну, коротше. Отакі вріднючі. Зараз їх треба прив'язати. Коротше, друзі, такі справи. Треба третя корівка. Тому що плануємо свиней більше. І розводити, і докупляти, поки не дійдемо до своїх поросяток. А без об'єму молока це, ну, не те. Мені не подобається, що я не можу годувати поросяток і теляток більше треба, щоб молочки було більше. А молочки виходить, що мало. Тому плани помінялись. Тож ми рябіну тоді корівку третю продали. Ну, але чистокровних голштинів ще й в такому віці після п'ятого отелу якби не дуже і хотілося, тому якби продали, то добре. А тепер хочеться нетелька купити такого непоганого на вид. І пробувати завести третю корівку. А потім поросяток більше. Ну, коротше, підписуйтесь на канал, друзі. Радий усіх бачити. У кого може є, хто може знає. Ну, нам не срочно, нам не терміново. Нам під кінець зими. Тому що корма, ви самі розумієте, що зараз годувати більше важкувато. Тому десь уже ближче до березня місяця будемо заводити ще одну тваринку. Ну, може якась непогана корівка попадеться. Тож таке. Так що, друзі, пишіть, може хто що знає, недалеко від нас, недалеко від Харківського району. Ми в Пісочині знаходимось, тому мало лише, так сказати, хто може свою корівку хоче продати непогано. Буде цікаво поспілкуватись на цю тему, як і що. Це зробити, воно ще. І зараз по фінансам ніяк. Машина в ремонті. Ми попали на машину більше ніж на 50 тисяч. Тисяч на 50 точно. На 50 тисяч десь гривень. Попали на ремонт машини. Тому це вже десь лютий місяць. Початок березня. Нам треба третя корівчинка. Нетельок або непогана корівка.
Ну так що, майте на увазі, може хто що знає, дивиться. Друзі, всім миру, дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх раді бачити. Всім успіхів.